Усі побутові відходи мешканців Дніпра потрапляють сюди, на полігон у Пташиній Балці. Він працює з 12-го року. Його загальна площа – 134 гектари. Денна норма прийому – 2 тисячі тонн сміття. Полігон розподілений на так звані робочі карти або пускові комплекси. Це територія, де безпосередньо відбувається захоронення відходів. Через вісову машини попадають після вісової на розручну площадку, вигружаються. Бульдозер планирует, разравнивает, и следующий бульдозер подхватывает это и разравнивает по карте дальше. Нині сміття утилізують на другій карті. Перша карта працювала до 15-го року, зараз готується до рекультивації. У ній відходи захоронені на глибині 30 метрів. Згодом тут мають з'явитися зелені насадження. Вона стабілізувалась, 3 роки її треба не трогати, а стабілізувався профіль карти. Он засыпан полностью грунтом, и мы в состоянии весной высадить, ну, сделать первую работу по рекультивации этого полигона. Захоронені відходи називають тілом полігону, що з нього добувають біогаз. Переважно це метан. Збирають газ у спеціальні труби, потім відводять на станцію, що перетворює його на електроенергію. Процес гниєння йде. Дуже часто полігони горять. А чого? Тому що, коли не виконується пересипка, температура збільшується, іноді достатньо влажної погоди, газ каплюється, іноді навіть полігони взриваються. Тут такого не було ніколи. Другий пусковий, от ще кілька місяців, може бути, там, до кінця осені максимум буде працювати, тому що ми переміщимося, зараз ви побачите будівництво 4-го пускового комплексу полігону твердих бытових відходів, який ми к цьому часу планируємо запустити. Четвертий пусковий комплекс зараз виглядає ось так. Його збираються експлуатувати до 2025 року. Виберемо цю карту, от фактично до срізу деревьев. Там, де ми з вами стоїмо, це перегрузочна площадка, яка потім підніметься. Відвідувачка екскурсії Наталя зізнається, над усе її хвилює питання сортування сміття. Каже, багато людей уже готові до цього, проте досі не готова система. Я сортую, але з цими тоді пакунками ти бігаєш, півміста біжиш, поки кудись пристроїш ті пакунки і маєш надію, що ті пакунки, вони не прийшли сюди, їх не зарили. О, то так от. На полігоні сортувальна станція є, проте поки що вона обробляє 2-3% від усього обсягу відходів. Тут за кольором пресують ПЕТ-пляшки, окремо збирають пляшки з-під побутової хімії, а також скло. В основному сюди приходять мусоровози з вісової. Виборочно направляють мусоровози з мішаними відходами. Ринок обвален повністю. Наверное, з тих покупателів, які брали хімію, і 100%, пусть осталось, наверное, 25 робочих. Остальные остановились. Карантин і так далі, зв'язані з цим. Заступниця директора департаменту екополітики Ірина Козлова зазначає, на друге читання Верховної Ради готується законопроєкт про управління відходами. Якщо депутати його підтримають, муніципалітет зможе отримувати додатковий ресурс від самих підприємств-постачальників продукції і направляти його на розвиток мережі пунктів прийому відходів. При внедренні принципу «забруднювач платить», предприятия, которые поставляют в город тару, упаковку, экспортируют либо производят продукцию, которая будет попадать под систему РВВ, вони будуть обов'язані організовувати збори і утилізацію цієї продукції. На формування системи сортування у місті законопроєкт закладає до 5 років. За словами пані Ірини, найбільш важливим стане саме наступний рік. Георгій Марков, Олександр Наумов, новини 9 каналу.